Слава Україні! Триває 172-га доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. На Сіверському напрямку перебуває до 4 батальйонних тактичних груп противника. Триває ротація зазначених підрозділів. Ворог обстріляв із ствольної артилерії райони Синьківки Чернігівської області та Старикового, Атинського і Журавки Сумської області. На Харківському напрямку противник продовжує обстріли з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Уди, Борщова, Золочів, Безруки, Нове, Ртищівка, Руська-Лозова, Черкаські Тишки, Петрівка, Старий Салтів, Моспанове, Коробочкине, Пришип, Байрак та Чепіль. Завдав авіаційних ударів біля Перемоги, Питомника і Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку здійснював вогневе ураження із ствольної та реактивної артилерії неподалік Грушувахи, Долини, Краснопілля, Дібрівного, Курульки, Протопопівки та Норцівки. Українські воїни відбили штурм у напрямку Долини. На Краматорському напрямку ворог задіяв танки та РСЗВ для обстрілів районів Верхньокам'янського, Серебрянки, Спірного, Іванодарівки, Роздолівки та Переїзного. Здійснив спробу ведення розвідки позицій наших військ в районі Серебрянки, зазнав вогневого ураження та ретирувався. З тим самим результатом завершилась спроба розвідки боєм в напрямку Веселого. Противник ризикнув піти на штурм неподалік Спірного та Іванодарівки. Закінчилось все для окупантів втратами та відступом. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли біля Костянтинівки, Бахмута, Соледара, Шумів, Яковлівки, Кодеми та Вершини. Також ворог завдав авіаударів неподалік Соледара, Яковлівки та Кодеми. Українські воїни завдали вогневого ураження та знешкодили розвідгрупу противника у напрямку Соледару. Окупанти вели наступальні бої в напрямках Яковлівки, Соледару, Вершини, Кодеми та Зайцевого. Зазнали втрат та відійшли. В напрямку Бахмута підрозділи противника мали частковий успіх. На Авдіївському напрямку ворог обстріляв з різнокаліберної артилерії райони Авдіївки, Невельського, Пісків, Водяного, Карлівки та Нью-Йорка. Окрім того, завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Противник вів штурмові дії у напрямках Красногорівки та Пісків. Успіху не мав, відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти здійснили обстріли з танків та артилерії біля Костянтинівки, Оріхова, Павлівки та ще 10 населених пунктів. Завдали авіаударів неподалік Новосілки, Новоандріївки та Щербаків. Ворог продовжує ведення повітряної розвідки БПЛА оперативно-тактичного рівня. Окупанти вели безуспішні наступальні бої у напрямках Павлівки та Времівки. На Південнобузькому напрямку противник обстріляв із танків, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню райони населених пунктів Посад Покровське, Олександрівка, Оленівка, Мирне, Широке, Поляна, Павло-Мар'янівка, Червона Долина, Киселівка, Тернівка, Велике Артакове, Біла Криниця, Іванівка, Потьомкине та Турдолюбівка. Задіяв авіацію для ударів біля Білогірки та Великого Артакового. Вів повітряну розвідку БПЛА. За наявною інформацією, в готовності до застосування перебувають два носії крилатих ракет морського базування «Калібр». Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо!